ми можемо сьогодні абсолютно об'єктивно казати, що наступальна операція відбувається. І вона почалася близько тижня тому. Чому насправді дуже важко визначити, коли вона починається? Тому що є ціла низка дій, заходів, які відбуваються, які можуть носити демонстраційний характер, імітаційний, відволікаючий. І ми ніколи з вами не знаємо, це розвідка боєм, це оперативно-тактичні дії, це бої місцевого значення, це частина великого задуму. Тобто те, що відбувалося в районі Вугледару, те, що відбувалося, наприклад, на півдні Донецької області, це могло б бути локальними боями, а могло б бути частиною замислу. Зараз зрозуміло, що це частина замислу. Що відбувається зараз? Зараз будь-яка наступальна операція, вона заздалегідь готується, вона складається з великої кількості етапів. І вона ніколи не триває, умовно кажучи, там 2-3 дні. Це тижні, а в складних ситуаціях це місяці. З чого вона складається, яким є замисел, ми можемо зрозуміти тільки по мірі розвитку цієї операції. Ми вже можемо говорити про те, що одним з напрямків головного удару може бути Запорізька область, тому що удари, які йдуть, це абсолютно об'єктивно, це навіть з відкритих даних, напрямки, які йдуть з боку Оріхова в бік Мелітополя, це абсолютно акцентований напрямок. Чи є це головним ударом єдиним? Не факт. Чи є це реальним наступом? Не факт. Я думаю, що протягом найближчих днів і тижнів ми будемо дивитися, як це буде відбуватися. Є певні проблеми, які насправді обумовили, скажімо так, початок цієї операції не на травень, а на червень. Їх ціла низка, про частину з них я знаю і не можу говорити, частина є абсолютно об'єктивною, це і погодні умови, як би не дивно це для когось виглядало, але вологий ґрунт, достатньо висока кількість опадів, вона ускладнює активні наступальні дії, зокрема для колісної техніки. Є проблеми з постачанням важкої бронетехніки і озброєнь. Наші партнери намагалися виконати свої зобов'язання, але вони трохи розтягнули в часі постачання через об'єктивні причини. Вони самі трохи завищили свої можливості. Одна справа, коли ти на папері бачиш кількість САУ, гаубиць, снарядів, а інша історія, коли ти витягаєш це з складів і баз зберігання, бачиш, що там поїли іржа або непрацюючий двигун, або зношений ствол. І все це вимагає трохи більше часу на відновлення. Є проблеми, на жаль, з влученням ворожих ракет по наших складах боєприпасів. Не будемо робити вигляд, що їх нема. Це теж ускладнює життя, бо якщо у тебе немає можливості забезпечити бійців, які ведуть наступальні дії, необхідної кількості БК, паливно-мастильних матеріалів, колісної техніки та інших засобів, то ніхто не ризикне кидати непрозволяще людей, які виконують важливе завдання. Тому ми зараз будемо спостерігати одну з найскладніших сторінок в історії сучасної України. Я не побоюся цього слова. Я не є прихильником того, як дехто з моїх колег, які вважають, що це от судний день, і від цієї наступальної операції, від її підсумки буде залежати, виграємо війну чи ні. Я би так питання не ставив, але я би казав про те, що за підсумками цієї наступальної операції, а підсумки ці, я думаю, можна буде підбивати не раніше осені, можна буде судити про характер цієї війни і відповідно про подальші сценарії. Тобто ми можемо очікувати завершення її в осяжній перспективі, чи, на жаль, ми змушені буде готуватися до того, що це йде надовго. Мені би дуже цього не хотілося. Я щиро вірю, що складеться, якщо не все, то в переважній більшості. Але треба бути готовим про те, що війна, вона дуже складна штука. І там, на жаль, все відбувається не так, як тобі хочеться, як ти плануєш. Але от ця операція, ця битва, яка от почалася кілька днів тому, вона багато в чому буде визначальною для характеру війни. І це ми побачимо вже найближчим часом. І від нас вимагається тільки максимально сприяти нашим Збройним силам, нашим силам оборони,
нашим захисникам, нашим героям, для того, щоб підтримати їх в тій формі, тими засобами, які ми можемо. Кожен на своєму місці, настільки, наскільки можемо.